Добрий день, шановні любителі шахів. Одним з найбільш тривалих шахових турнірів сучасності є Бундесліга. Національний командний чемпіонат Німеччини зазвичай носить відкритий характер і триває майже півроку. На перших дошках своїх команд грають справжні шахові зірки. І сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікаву партію, яка відбулася в 11-му турі поточної Бундесліги 3 березня. Білими в цій партії грав діючий чемпіон України харків'янин Антон Коробов, ну а чорними екс-чемпіон світу видатний індійський шахіст Вішванатан Анат. Ця партія є досить короткою, але дуже приємною для любителів шахів з України. Антон Коробов розпочав партію ходом d4, у відповідь отримав кінь f6, c4, e6, кінь f3 і d5. Білі грають кінь c3 і слон e7. На дошці утворилася одна з головних позицій відказаного ферзевого гамбіту. Слон f4 грає український гросмейстер і рокіровка. В цій відомій ситуації білі перш ніж розвивати свого білопольного слона шляхом e2, e3, ставлять пішака на поле a3. Це вичікувальний хід, таким чином білі намагаються не дати чорним розвинути свого коня на поле d7, оскільки на кінь bd7 буде кінь b5, пішак на c7 під ударом. Але сучасні шахи високого рівня – це дуже конкретна гра, і ця позиція неодноразово виникала в партіях дуже сильних шахістів. Наприклад, в поєдинку Мамедьяров-Касимджанов «Ташкент 2012» чорні зіграли кінь e8, далі на e3 чорні все ж таки відігнали коня завдяки удару c6 і на кінь c3 перейшли до побудови кам'яна стінка з голландського захисту f5. Далі білі після h3 кінь d6, cd, ed, слон d3, кінь f6, кінь e5 захопили стратегічну ініціативу і утримували її майже до самого кінця цієї партії, та все ж таки чорні зуміли досягти нічиєї. Але в нашому поєдинку Вішванатан Анант не став свого коня розвивати на d7, а зіграв b6, переходячи на рейки новоіндійського захисту. Після e3 слон b7 і далі на cd чорні б'ють конем. Це вилка, віддавати чорнопогульного слона білі не хочуть, тому вони б'ють на d5 і після ed чорні намагаються зіграти c7, c5, можливо отримуючи пару висячих пішаків на c5 і d5. Тому Антон Коробов цьому намагається завадити і грає b4. Звичайно, в цій ситуації можна було зіграти c5. Ідея полягає в тому, що після bc, тура b1 грають білі, нападаючи на слона. Але слон a6 і далі на dc, ферзь a5 шах, ферзь d2 чорні не беруть на d2, а забирають пішака. І у випадку взяття на a6 чорні забирають ферзем. На ферзь б'є d5, кінь c6. У чорних є компенсація за відсутнього пішака, оскільки білий король почувається не дуже добре, він не може зробити рокіровку на королівський фланг. Тому в цій позиції c7, c5 у виконанні чорних було досить непоганим рішенням, але все ж таки Анант грає кінь d7. Він намагається підготувати просування пішака вперед, слон d3 грають білі. Виявляється, що в цій ситуації хід c5 – це досить суттєва помилка, оскільки білі грають ферзь b1, нападаючи на пішака h7 і загрожуючи забрати bc, після чого підвисає слон на b7. Чорні могли бити пішака на b4 у цьому випадку. Справа в тому, що якщо забрати на h7, то після король h8 взяття на b4 дає чорним можливість закрити слона на h7, ізолювати його шляхом g7, g6. І тоді білим треба віддавати слона, ферзь g6, слон b4, шах, король e2. В цьому випадку виникає дуже складна ситуація, і віддати тут певну перевагу комусь з суперників не можна. Але, звичайно, в цій ситуації білі можуть і не бити пішака з шахом, а забрати на b4. На кінь f6 можна зіграти кінь e5, намагаючись зафіксувати пішака на a7 шляхом b4-b5. Якщо ж чорні самі грають a6, то тоді білі роблять рокіровку, і пішак на a6 є досить слабким. У всякому випадку, тут у білих досить серйозна перевага. Тому кінь f6 грає екс-чемпіон світу, ну а український гросмейстер просто робить рокіровку. Слон d6, намагаючись розміняти слонів,
І тут чемпіон України, звичайно, міг побити на d6. Справа в тому, що якщо забрати cd, намагаючись взяти під контроль поле e5, то ферзь b3. І ці пішаки на полях d5 і d6 досить слабкі. У білих певна перевага. Ну а якщо ж на d6 забрати ферзем, то білі також грають ферзь b3, g6 і тура fc1. Тиск білих по вертикалі це досить неприємний для чорних. Але український шахіст інакше розіграв цю позицію. Він ставить ферзя на поле c2 і дозволяє чорним розмінятися на f4, здвоюючи пішаки. Після взяття еф ми бачимо, що ідея українського гросмейстера полягає в тому, щоб захопити центральне поле Е5 своїм конем, і після кінь Е4 тура АС1 пішак на С7 під ударом. Звичайно, якщо його поставити на С6, то він буде обмежувати рухливість слона, і на С6 він буде стояти не набагато краще, ніж на С7, тому екс-чемпіон світу вирішує захистити пішака турою з С8. Білі ж грають кінь Е5 і Ж6. Далі тура Ф1, тура Е8, Ж3 корисна квартирка, кінь Д6 і Б5, фіксуючи пішака на поле С7 і маючи на увазі маневр кінь Е5, С6. Тура Е7 грають чорні, звичайно, у білих тут дуже велика просторова перевага, і Антон Коробов нападає на короля суперника, граючи Ф5. Його ідея пробитися по діагоналі B1 H7, чорні грають ферзь F8, звичайно, екс-чемпіону світу мат поставити дуже і дуже складно, але після F6 треба грати тура E6. І тут Антон Коробов знаходить чудовий маневр слона. Слон F1 грає український гросмейстер, він намагається виграти якість після слона H3. Якщо відійти турою на E8, то все ж таки слон H3 і пішак на C7 буде з'їдений після відходу тури з C8. Тому Вішнатан Анант віддає якість таким чином. Він б'є на F6 і після кінь D7 у нас на дошці вилка. Ферзь D8, ставлячи на початкову позицію свого ферзя, захищає туру. Після взяття з шахом ферзь б'є F6 і слон H3. Цей хід нікуди не подівся, чорні відходять турою на D8, ферзь б'є C7, слон A8, заганяє фігури чорних український гросмейстер на тупикові позиції, і після А4 чорні просто здалися. Звичайно, такий досвідчений гросмейстер, як Вішванатан Анант, розумів, що в цій позиції без якості і будь-якого натяку на можливу контргру він цю партію просто поступово Антону Коробову програє. Тому екс-чемпіон світу не став затягувати цю боротьбу і вирішив здатися відразу. Ось така досить цікава, коротка і чудова партія українського гросмейстера. Звичайно, виграти у Ананда в 27 ходів – це досить велике досягнення. Тому ми вітаємо українського шахіста з цією перемогою і зичимо подальших успіхів. Звичайно, сьогодні Антон Коробов – це один з найсильніших українських гросмейстерів, і він завжди, коли виступає за збірну України на Олімпіаді чи якихось континентальних світових командних першостях, є дуже і дуже важливим гравцем нашої команди. Маю надію, що дане відео вам сподобалося, тому не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал «Шахи для всіх», а також не забувайте писати свої коментарі. Дякую вам за увагу. До побачення.